В Україні традиційно 3 четверга травня відзначається День вишиванки. Вишиванка – це історія і культура українського народу. І судячи з фотографій, що з'явились цей день у інтернеті, словичани пам'ятають про це свято і з задоволенням носять вишиванки. Сподіваємось, не тільки в цей день. Треба жити, як співати, а співати, наче жить. Людям душу віддавати, бо інакше болить. Святково-концертна програма в День вишиванки в кіноконцертному комплексі почалась з гімну України у виконанні Ростислава Максименка. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Після цього в рамках проєкту «Український вінок – символ нації» було представлено 10 майстрині, які створили практично магічні вінки. А ці кадри були зняті, коли майстрині тільки починали створювати свої чарівні твори. Під час концерту всі 10 майстринь були представлені глядачам вже з готовими вінками. Тетяна Губа. На створення вінка Тетяну надихнули старослов'янські мотиви. Майстриня виконала свою роботу з мішковини, бусів, в'язальних ніток, мотузок та жутового канату. Світлана Курильова. В основі вінка Світлани є білі троянди – це символи кохання та калини, символ жіночого здоров'я та краси. Юлія Майко. Польові маки, садові троянди, піони, яблуневий цвіт, калина – це все Юлія поєднала у своєму вінку як символ вірності і відданості. Тетяна Бабанець. Широкі лани, де колосяться пшениця, серед якої яскравими плямами квітуть червоні маки. Мабуть, ці спогади надихнули нашу майстриню на створення вінка, в основі якого золоті колоски пшениці та червоні маки – символ України. Наталія Козленко. У своєму авторському віночку майстриня поєднала багатовікові обереги та символи України – ляльки-мотанки в українському вишитому одязі і квіти – символ українства. Вікторія Мірошніченка. Вікторія зробила стилізований вінок за трипільськими традиціями. Він виготовлений зі шкіри. Тетяна Дубова. Чудові півонії в композиції вінка виконані із рознокольорових стрічок. Анна Журавель. Метелик яскрава і красива камаха. Мабуть, це надихнуло Анну на створення вінка синьо-жовтих метеликів. Інна Оленіч.
Вінок із калини символізує безсмертя роду, довголіття сім'ї і дівочу красу. Ольга Котюх захоплюється усіма видами рукоділля, миловарінням, скраббукінг, в'язанням та пошиттям іграшок різним родом дизайну. Працювала над створенням композиції із живих квітів. Мабуть, це надихнуло майстриню на створення трьох вінків, які виконані у різних техніках. Ну, те, що я побачила, я за кулісами те, що я побачила, дівчата, в області нашої зали, тому що я не знаю, скільки це було недоспаних вечорів, я не знаю, скільки було проколотих отих пальців, я не знаю, скільки було сил витрачено, емоцій і головне натхнення. Що вас надихало? Кохані люди, родини, українське блакитне небо, яскраве сонце. Вийшло, ну просто бомбезно. У нас найкращі майстрині в Україні. І потім, коли будемо святкувати 30-річчя незалежності, у серпні цього ж року, а наш рік, рік 30-річчя незалежності України, 21-й рік, ми обов'язково покажемо яскраве дефіле у цих вінках наших гарних дівчат славутицьких, які ще раз довершать те, що ми почали сьогодні. Майстриням вручили сертифікати, а всі ці неймовірні роботи ви зможете побачити в краєзнавчому музеї міста Славутича і Чорнобильської АЕС та проголосувати за той вінок, який вам найбільш сподобався. А чий вінок буде найкращим, ми дізнаємось 24 серпня, в День Незалежності України. Після цього емоціонально-пізнавального початку пройшов концерт за участі вихованців в Палацу дітей та молоді та дитячої школи мистецтв. Квіти жовті і червоні, ще й яєтки пурпурові, і листочки, щоб зелені, як у подружки Олени. Буду гарна, буду модна, як панянка благородна. Та почула це бабуся, каже, ой, не так, Дануся. Вишиванка – це не мода, це традиція народу. Дідусь мій, бабуся, засипи голову. У часовій концертній програмі були пісні і танці, і вірші, а юні славучани виконували і трохи хвилювались. Адже це був практично перший концерт в цьому році з глядачами на головній міській сцені. Ось відрізала тканинку, голку вибрала тонку. Мама каже, скатертину хочу вишити дитсадку. І виводить сині сливи, ніби справжні, хоч зірви. То листки, то грущі гливи, смужки свіжої трави. А в фіналі ще про одну славутичську традицію. У день вишиванки одягати вишиту сорочку оберіг на один з пам'ятників нашого міста.